Його називають першим королем Русі та України, продовжувачем державних традицій, започаткованих Володимиром Великим і Ярославом Мудрим. В момент, коли після довгих років боротьби він повернув собі наслідя свого отця на западі країни і тут же розпространив контроль на Київ, Русь покорили монголи. За 5 років після падіння Київської твердині він проїжджав ось тут, на поклін до хана Батия, молився у Видубицькому монастирі, аби повернутися живим. З вами програма «Артефакт». Сьогодні ми, Денис Васильєв і Владислав Дятлов, бесідуємо з академіком Петром Толочко про князя Даниїла Галицького, одного з лідерів Русі у новоутвореній важку монгольську добу. Доброго дня, Петро Петрович. Доброго дня. Вітаю, Денисе. Доброго дня. Наш сьогоднішній герой – Данило Романович Галицький. Був князем Київської Русі. Також вспомнив, що це десь вік 13-й, кажеться. Король Данило Галицький. Той, що заснував місто Львів, якщо не помиляюсь. Ну, оце вже пам'ятаю. Його син був Лейм. Хотів він Волинське царство, так і взяти під руку всю неньку Україну. Данило Галицький був князем Галицько-Волинської держави, князівства. Це був кінець 12 століття, початок 13 століття. І він відомий тим, що він був коронований. Ну, там історія з коронацією специфічна, йому мали вислати корону, наскільки я знаю. Чи отримав він її, чи не отримав, точно мені невідомо. Воював з литовськими князями, якщо не ошибаюсь. Зробив значний внесок там, в принципі, в розбудову української державності. І перше питання таке. Цю постать сприймають як одну з найбільш яскравих у добу напередодні монгольського вторгнення на Русь і у перші роки після вторгнення, коли виник новий, принципово новий стан речей, а також Данила Романовича сприймають як продовжувача до монгольських державних традицій Київської Русі. Чи отакий його статус в історії, в історіографії, він виправданий? Чи є нюанси? В цілому виправданий. Князь-продовжувач династії Мономаховичів. Він в четвертому колінні правнук Володимира Мономаха. Оцей рід старших Мономаховичів пішов на Волинь і започаткував цю Волинську династію князів, до якої належить і Данило Галицький. Данило Галицький – особа справді непересічна. Історія його життя надзвичайно драматична. Він лишився без батька в 4 або близько 5 років. Так, а Василько, його брат, ще менший. І після цього почалися поневіряння аж до 1228 року. Він разом з своєю мамою боровся за батьківську спадщину, за батьківський престол. Причому йому довелося долати частково і супротив волинських бояр, хоч ті були налаштовані до нього більш поблажливо. Але найбільше – це галицькі бояри. Галицькі бояри були нетерпимі, галицькі бояри бажали володарювати самі. Такий дух такої супротивної вольності. І Данилу Галицькому довелося досить довго боротися за оцю спадщину і Володимирську, і потім Галицьку.
мамою Данила Галицького, судячи з літопису, як описана ця боротьба за спадщину, як велика княгиня представляє інтереси своїх малих дітей, Данила і Василька, як вона їде то в Польщу, то в Угорщину, то повертається на Русь. І це свідчить про те, що вона була жінка з такою шляхетною гідністю. Вона відчувала своє місце і все робила для того, щоб після смерті чоловіка Романа Мстиславича, щоб діти знайшли оцю спадщину. Постать велична, але й суперечлива. Часом і в нього були не абсолютно виважені рішення. Князь хоробрий, надзвичайно. Князь, який брав участь у Калцькій битві, 1223 році, він молодою людиною був. І літописець описує, як він героїчно там бився із татаро-монголами. Битва, ми знаємо, вона закінчилась трагічно для всієї Русі. Не було узгоджених дій князів. І для нього в тому числі. Але він там себе виявив як такий мужній воїн-богатир. І потім не раз в житті йому доводилося виявляти свої такі найкращі хоробрі якості. Але бували моменти, коли він і потрошечку намагався якось так прагматично підійти до проблеми, і де можна було не висунутись на перший план, він там цього не робив. І на перший план виставляв свого брата Василька. Василька, да. Взагалі про Данила говорити про одного дуже важко, бо вони йдуть в парі. От це такий приклад, може, один із небагатьох прикладів от такого органічного єднання братів-можновладців. Впродовж всього життя вони не сварилися, вони доповнювали один одного, виручали один одного. Василько сидів у Володимирі-Волинському, а Данило весь час намагався посісти галицький стіл і посідав час від часу, а потім знову здавав. Крім того, у цій боротьбі за галицьку спадщину ще є одна постать, досить потужна, видатна постать. Це Мстислав Удалой, удатний, як пишуть в літописі. Це князь, який багато років, 10 років трошки більше був князем Новгорода, Великого Новгорода на півночі. А потім його покликали на південь, навіть польський король Лешко. І в родстві, в фактичному родстві, він був тестем Данила Галицького. Він одружився на доньці Мстислава, Данила Галицький одружився на доньці Мстислава Анні. І, по суті, він для нього був як батько. І коли прийшов він на Русь сюди, в Галичину і на Волинь, то він і став галицьким князем. І впродовж з 18 по 28 рік Удалой, по суті, був таким патріархом при цих двох Романовичах, при Данилі і Васильку. А вже після 28-го року на перше місце, і то так потужно, виходить Данило Галицький, і тут уже починається його така своя власна гра. Петро Петрович, а ну, бували випадки, коли князі вміли і один одному поступатися. От чому тут така наполеглива і послідовна тривала боротьба за те, щоб посісти саме галицький стіл? Адже ж це вперше батько Данила Романовича об'єднав в одному князівстві Волинь коротко, і Галичину. Да, на короткий час. 1199 році, да, він посів галицький стіл і на коротко об'єднав. Не було традиції цього поєднання до Данила тривало. Чому він боровся так за це? Бо галицька династія, яка була до цього, яка йшла від молодшого Ярославича, вона припинила свою
історію, припинила своє життя на останньому князі Володимирі Ярославовичу. І на Галич поширилась династія Волинська. І галичани не дуже сприйняли цю ідею, цю думку. Боротьба між боярами і князями відбувалася по всій Русі, починаючи з Новгорода, Володимир Суздаль, Київ, і Галичина не є винятком. Але Галичина, може, найбільше показала, що з боярським оточенням князям надзвичайно важко. Знаменита фраза, яка є в літопису, у нього був такий сотник Микула, який, звертаючись після тих всіх змов проти Данила Галицького, він йому сказав: «Княже, не погнечши пчол, меду не їдать». От, ти мусиш подавити оцю свою опозицію боярську, бо не буде толку з князівства. І це все історія показує, якщо немає злагоди між елітою правлячою і верхнім, то країна розвалюється, розсипається. Тому йому довелося дуже тяжко. Своя така дуже складна місцева ця традиція стосунків з боярами. Проблема. Проблема на проблемі. Сусіди борються за ці князівства, до того ж самі бояри іноді сусідів запрошують. І все ж таки наполеглива боротьба за те, щоб посісти саме галицький стил. Тобто людина ніби постійно йде на зустріч цій проблемі, не знаючи альтернатив. Це трапилося просто тому, що Романовичів було двоє, і одного вже була Волинь, а іншому треба було здобувати Галич, бо не було де йому ще бути князем. Через це. Практично в цьому основна причина, бо Волинська спадщина так негласно була закріплена за Васильком, а Галицька спадщина, хоч вона й коротко була в руках Романа, але оскільки попередньої династії вже не було, сім'ї цієї князівської, то фактично вона вже вважалась традиційно за старшим Романовичем Данилом. Було б гідно, щоб ми окремим питанням згадали і про батька, про самого, більш докладно, про Романа Мстиславича. І про те, як він поєднав Волинь і Галичину в одному князівстві, і взагалі про його політику і тенденції, про програму, яку у вашій монографії є про це, що він пропонував князям. Тобто була програма Ярослава Мудрого, вона не спрацювала, була програма Любицького з'їзду, вона теж так-сяк. І була своя програма, яка не здійснилась, але яку намагався висунути Роман Мстиславич, да? Для того, щоб владнати якось проблему усобиць. Ви знаєте, постать Романа Мстиславича також надзвичайно складна. Постать в чомусь велична, в чомусь брутальна. Роман Мстиславич був такий різкий в своїх судженнях і поводженні. Він досить незалежно, а часом і брутально вів себе з сусідами, з Литвою, з поляками, без кінця з ними сварився. Але і вони з ним сварилися, так що це все було взаємно. І досяг досить значних успіхів. Він справді на якийсь час, на короткий час, з 1199 року по 1205 рік, коли він загинув під Завихостом там у Польщі під час чергового походу на Польщу, от він наче об'єднав в одних руках оці два князівства – Галицьке і Волинське. Ми не знаємо, напевно, але у Татіщева є цей проєкт, про який ви тільки що сказали, що Роман Мстиславич вважав, що Русь, вся Русь, чи від Новгорода до Києва і від Північного Сходу до Галича, повинна бути єдиною федерацією. Причому він сказав, що
6 головних князів Русі повинні обирати собі великого київського князя, ну якби ми сьогодні сказали президента, правда? От. І яка була основна думка цієї виборності? Ну, по-перше, це би позбавило Русь від чварг. Тому, безперечно, Роман Мстиславович був потужною фігурою. Слава про нього йшла на Русі. Ця його брутальність народила навіть таку фразу. «Романе, Романе, лихим живеш, Литвою ореш». Ми знаємо один такий прикрий випадок, який стався на зламі 1240-1241 року. Не знаючи, що Київ уже взятий татаро-монголами, Данило Галицький з сином поїхав до угорського короля. Історики час від часу намагаються сказати, що він поїхав збирати допомогу для відбиття монголо-татарського нападу. Але насправді в літописі чітко сказано, що він поїхав з сином з матримоніальними цілями. Він хотів сина одружити на дочці угорського короля, да, Констанції. На превеликий жаль, це йому не вдалося. Король якось чомусь тоді відкинув, хоч пізніше він таки одружить свого сина Лева з цією донькою. Але в цей час він відкинув цю можливість. Там Данило узнав, що Київ взяли. Київ взяли, значить, монголи підуть далі. Повертайся негайно в свою країну, збирай свої сили, дружину і готуйся до відсічі. Парадокс, але цього не сталося. Данило із Угорщини їде до короля Лешка в Польщу, а там його сім'я, а там його брат, і там ще якийсь час він буде. І монголи захопили Володимир Волинський і захопили Галич. І в березні пішли на територію Угорщини. І тільки після того, коли Данило узнав, що монголи пройшли вже по нашим землям по руським, він повертається на Русь. Він підійшов до Дорогочина, а властелін города, як сказано в літописі, сказав: «Це не твій город, пойди прощ». І принизливо вигнали його. Він йде далі в Холм, а Холм він заснував в 1236-38 роках як другу столицю, як противагу оцьому боярському Галичу, де він впевненіше міг почуватися. Було важко, да. От. І він йде в Холм і сідає в Холму. І якийсь час він, по суті, є тільки правителем цієї Холмської волості. І літописець говорить, що хоч бояри Даніла князем називаху, на землю всю в своїх руках держаху. Тобто він номінально лише. Він був номінально. Був. І тільки поступово-поступово він відновив свою владу в Галичині. Так що, бачите, очевидно, цей вчинок, коли він 5 місяців перестраждав монголо-татарську навалу в Угорщині і в Польщі, не прикрашає його. Але це трагедія наша. Монголи підійшли до Києва, а з Києва втік великий київський князь Михайло Всеволодович. Монголи підійшли до Володимира, а Василько втік в Польщу. Монголи підійшли до Галича, а там не було Данила. Це було таке малодушие, да? Він побоявся їхати? Да, це була така... Може, якась така, знаєш, деморалізація вищої верстви правлячої Південної Русі. З літописів ми знаємо, що деякі князі, вони відчайдушно боролися, вже розуміючи, що загинуть, і загинули.
А от були такі, які пересиділи. Прагматичні. Мабуть, так. Вони відчули, що шансів відбитися і перемогти нема. То нащо ми, і... ми можемо сьогодні пояснити і в такий спосіб, і можемо закинути їм, що вони не виявили відповідної відповідальності перед батьківщиною, перед державою, перед країною, перед людьми, зрештою, яких вони залишили сам на сам із ворогом. Але я думаю, що справедливо буде, щоб люди знали про це. Часом народ не знає всього обсягу інформації, звісно, про ту чи іншу особу. І відбирає із історії тільки героїчне, величне, ну, і так далі. Тому за Данилом Галицьким в історії пізнішій не тягнеться цей шлейф малодушія. Він все-таки лишився таким постаттю потужною. Але сучасники, літописці цю рису відзначили. Ну да, людей интересуют часто такие подробности, которые могли бы и их оправдывать, и люди выискивают в великом. Пятна на солнце, да, наверное? Так, так. Ну, в данном случае добре, что відзначили все, потому что есть более-менее цілісний портрет живой людини, який бувало и по-різному. Образ мусить бути стереоскопичний. У меня вопрос, коллеги, следующий. Вот в связи с этой же сложностью жизни Данила Галицького и правления, если обычный человек читает, ну скажем, я, читаю эту историю о Даниле Галицком, и даже не в летописях или каких-то монографиях, а просто в популярных статьях, вот открытых, доступных в интернете, то там голову сломаешь от этих альянсов, кто с кем их заключал, когда Данила, когда, какую политику Данила Галицкий проводил. И в этой связи хотел бы задать вопрос, какие основные направления политической деятельности Данила Галицкого значимые для того периода государства? Ну, основна діяльність – це збирання батьківської спадщини. Це збирання докупи Південно-Західної Русі. Так, і зосередження її в руках княжого роду. Це основне. Друге – це протистояння сусідам. Сусіди були не надто поблажливі до нас, правда. Може, їм не можна це закидати як таку історичну ваду, але це в історії все-таки було. І поляки, і угорці намагалися відщипнути від нас кусочок нашої землі. І зрештою, Польщі це і вдалося. Парадокс заключається в тому, що вони також були родичі один з одного. Вони одружувалися один з одним і називали себе братами. З одного боку, наче і друзі, наче і родичі. А з іншого моє. А з іншого моє, ну, да? Як в сім'ї, хочу захопити. Тому на Данила Галицького треба дивитися як на людину, яка жила інтересами своєї землі. Да, якщо резюме якесь спробувати колективне зробити, то всередині його земель це от структура Волинь і Галичина з Васильком, такі дуже братські, правильні стосунки без конфліктів. Навколо поширити контроль і вплив, приєднати от до цього ядра все, що можна приєднати, щоб більший як мога масив земель у Південно-Західній Русі, да, він був такий врівноважений, монолітний. От. А щодо політики, то це і оборона там, від Литви, від Польщі, від угорців, коли є зазіхання. І це намагання створити якусь антимонгольську коаліцію і позбутися зверхності. Це буде трошки пізніше. Так, це окрема історія, але ну, коли кажемо про напрямки, то і такий напрямок. Це, наверное, то, як Петр Петрович сказав, в чому він наслідував отця в цьому антимонгольському. Ну, от, це государственне мислення. Данило Романович і монгольська проблема. Які тут були шахові ходи, успіхи, прорахунки і невдачі? Ніде гріха діти. Монголи-татари
завоював і Русь, завоював і розірвав її на частини. Частина північно-східна Русь відійшла туди до власне татар, а південно-західна і південна, вона була наче в такому подвійному підпорядкуванні. З одного боку зберігалися князі, а з іншого боку царські баскаки, ханські баскаки, які брали данину, які порядкували, які час від часу руські князі здійснювали воєжі в ставку Батия, в сарай на Волзі. І це робив Ярослав Всеволодович, Володимир Суздальський князь, а потім його син Олександр Невський. І це, зрештою, робив і Данило Галицький. Данило Галицький, після того, як монголи вже встановили такий режим контролю, він здійснив свою подорож в ставку Батия. Хани вимагали від руських князів виконати всі язичницькі обряди, які у них були. Це і проходження через вогонь, це і поклоніння деревам, це і воді, там, і так далі. І руські князі мусили це робити, бо нікуди не дінеться, вони господарі, вони суверени. І це зробив Данило Галицький. І коли Данило Галицький прийшов оці поневіряння, а для православної людини це просто неймовірно, це протиприродне. Предательство себе, так, це зрада церкви, зрада православ'я. Але він мусив пройти це. І коли він це все пройшов, Батий захоплені викрикнув, що «Данил, та ти тепер уже справжній татарин». І оця фраза, вона стала відома на Русі. І коли Данило повернувся звідти, то, як пише літописець, багато хто оплакував оце поневіряння Данила і ці поклоніння язичникам. А інші плакали від радості, що він все-таки живий вернувся. Літописець вигукнув в відчаї, в жалю, озліє зла, честь татарська. Даніло великим князем називається, обладає Галичем, Володимиром і Києвом, а перед монгольською навалою він тут посадив свого воєводу Дмитра. А сьогодні на коленях стоїть перед ханом. І коли він повернувся на Русь, то і виконавши там всі ці забаганки татарських ханів, то, ясна річ, він отримав режим, такий м'який режим контролю над собою і над своїм князівством. І оце явище, воно також по-різному оцінюється в історії. Одним здається, що це малодуще і зрада, а іншим здається, що це страждання і поневіряння заради свого народу, який там, який чекає. І, ви знаєте, я навіть сьогодні не можу такого чіткого свого ставлення. А що краще? Ми маємо приклад. Перед ним в Орду поїхав Михайло Черніговський. Отой князь, який залишив Київ. А потім поїхав також в Орду, уже як Чернігівський, бо вотчиною його був Чернігів. І він поїхав із боярином Федором і там відмовився пройти оці круги ада язичницького поклонення. Да, язичницького поклонення. Ну і чим це закінчилося? Йому відрубали голову, і боярину Федору відрубали голову. Потім Руська православна церква їх прославить як святих, які поклали своє життя за віру. Зрештою, якщо ми проведемо ще паралель, то виявиться, що Ярослав Всеволодович, Володимир Суздальський князь, а потім і Олександр Невський,
по суті, також себе вели так, як Данило Галицький. Вони також їздили в Орду. Щось виконували, щось не виконували, але більш-менш намагалися лояльно поставитися до вимог цих ханів. Навіть з порівняння наукових монографій, я виніс враження, що деякі історики, вони цю ситуацію з язичницьким поклонінням Михайла Чернігівського і Данила Галицького, вони коментують так, що от декому здається, що після твердої такої мученицької позиції Михаїла Данила вже не примушували вклонятися вогню. Мабуть, процедура була єдина, однакова, алгоритмічна для усіх. Але Данила за щось вже хотіли зберегти і самі монголи. І інша думка, що навпаки Михаїла хотіли стратити, ще це було вирішено до того, як він приїхав до Орди. Тому йому навмисне поставили умову, яку б він не виконав. Я не думаю, що тут була якась особлива позиція по відношенню до того чи іншого князя. Оця політика Данила щодо Орди, вона започаткувала таку тенденцію до періодичних спалахів збройного спротиву проти монголів. Була каральна експедиція Куримси, полководця монгольського, який зазнав поразки на Галицько-Волинській землі, але потім прийшов інший Бурундай, і він застав зненацька. Якось так трапилося, що Василько і Данило до цієї другої експедиції виявилися не готовими. І Бурундай примусив їх зруйнувати укріплення кількох стратегічно важливих міст для того, щоб вони почувалися беззбройними. Окрема яскрава сторінка діяльності Данила Романовича – це його стосунки з папським престолом. Бо він перший з князів давньоруських, про кого в джерелах кажуть, що він прийняв королівський титул, корону. А відбулося це в контексті його стосунків з папою Римським. І, зокрема, такий нюанс. З шлюбних зв'язків між нашими князями і західними сусідами складається враження, що князі, на відміну від кліриків, ієрархії вищої церковної, вони так глибоко не переймалися проблемою схізми 1054 року. І з цього боку нібито Данило, контактуючи з папою, нічого нового і не здійснював. Новим було тільки те, що йому запропонували коронування. От давайте ми згадаємо це з нюансами включно. Да? Що тут було нове, що тут було вперше, як воно було насправді? Коронація Данила Галицького, вона не була вже такою чисто духовною подією. Його насамперед цікавило, щоб папа благословив у Східній Європі сусідніх королів об'єднатися в антимонгольську коаліцію і допоміг. Бо він там сприймався в Європі як арбітр політичний між монархами. Це так, Влад, і не зовсім так. Це справді... Що не так? Так. Що не так? Справді, на цей варіант королівської корони пішов сам Данило Галицький. В надії на те, що Римський престол допоможе зорганізувати коаліцію європейських держав для відсічі монголо-татарам. І він сподівався дуже на доброчесність папи Римського Інокентія IV. Ми не знаємо, як би далі розгорталися події, але, на жаль, через рік Інокентій помре, заступить його на престолі Олександр IV, якому і Данило, і проблеми наші слов'янські будуть абсолютно нецікаві, і нічого з цієї коаліції не вийде, і Данило, по суті, погодившись на це, не досяг своєї мети. Але погоджуючись на королівську корону,
Данило виставив умову, про це наші не дуже люблять згадувати, що Русь не втрачає православної віри. І він навіть змусив папу Інокентія IV проклясти тих, які зневажали православну віру. Це на бажання Данила Галицького. Данила Галицький, беручи корону, не переходив в підданство і духовне, і формальне до Римського престолу. Він лишався православним. Але ж там папа писав в своєму листі, що от є речі, які він там дозволяє, а якісь не дозволяє руському духовенству. Тобто, хіба це не визнання, що воно підкорялося тепер керівництву папи? Ні, це не визнання. Він писав спочатку таке, а потім спеціальну грамоту, енцикліку написав, де він навіть проклинає тих, які зневажають православну віру, і щоб віра залишалася неушкодженою. Легата в єпіскопів не була пристана, не чужих к нам в то время. Скажімо так, тут дві проблеми. Догматична, да? Бо вже догматика почала розрізнятися. І юрисдикція. Юрисдикційно. Ставилося питання про те, що Данило передає свою територію, її кліриків церковних під урядування папи, чи ні? Негласно, коли якась людина, якийсь можновладець отримує королівську корону із рук Римського престолу, то фактично він є, входить в лен Святого Престолу як підданий. Но з Данилом Галицьким цього не трапилося. От давайте розглянемо, як це все відбулося. Ну, по-перше, до цього часу не знайдена грамота Папи Римського, яка оголошувала Данила королем. Немає грамоти. От по цьому вопрос прирікаємо, да, в історії? Так. А чому ж всюди? Так, от так. Король, от, король, от, перший от, король. Потерпіть, і я вам розкажу. Немає грамоти. По-друге, корону Данилу Галицькому вручили під час його литовського походу в Дорогочині. Римський нунцій приїхав в Дорогочин і вручили Данилу Галицькому цю корону. Без всяких урочистостей, без всякого такого антуражу католицького церковного. І складається враження, що після того, як Римський престол лишився байдужий до намірів Данила Галицького організувати антитатарський союз, до цієї ідеї королівської охолонув сам Данило Галицький. Він не надавав їй значення і тому взяв отак побіжно під час походу цю корону. А чого король король? В літописі справді після цієї коронації з'являються статті, де Данило фігурує як король. Насправді цей титул ретроспективно був потім перенесений. Він справді в такий тяжкий, неймовірно тяжкий час, коли все сипалось, коли все розвалювалось, коли оці різнонаправлені боярські групування бились між собою, коли шарпали і шматували нашу землю сусіди, знайшов модус поведінки, за якої він не втратив, по суті, ні честі, ні землі. Дуже дякую. Петро Петрович, дякую, Денисе. Дякуємо усім нашим глядачам. Залишайтеся з нами з програмою «Артефакт». До нових зустрічей!